17-річна дівчина загинула в аварії на Бережанщині, а в одному із храмів Тернопільщини поцупили ікону. Це програма «На гарячому» і я, Тетяна Скиба. Вітаю вас! Смертельна аварія сталася неподалік села Урмань Бережанського району. У суботу, 13 липня, близько 4-ї години ранку, компанія хлопців та дівчат поверталася з дискотеки. Та на повороті автодороги Бережани-Розгадів 19-річний водій автомобіля не впорався з керуванням. Перевищив швидкість, в результаті чого автомобіль схопив обочину, кілька разів перекинувся і залетів практично у водойму Задньою частиною. На момент аварії в машині перебувало шестеро людей. Із травмами їх доправили до лікарні. Однак врятувати не вдалося 17-річну пасажирку, яка померла в реанімаційному відділенні. Сам водій автомобіля в дорожньо-транспортній автопригоді не потерпів. Він практично отримав лише кілька ссадин, покинув місце події після скоєння дорожньо-транспортної пригоди і переховувався вдома. Працівники поліції там його виявили, власне, взявши аналіз крові, з'ясувалося, що він перебував в стані алкогольного сп'яніння. У поліції хлопець зізнався, як перекинувся, автомобіль не пам'ятає, але коли і як саме потрапив додому, також не знає. Тож наразі триває слідство. У селі Гніздичі з Баразького району невідомі проникли до місцевого храму та поцупили ікону. Сталося це у ніч з 11 на 12 липня. Те, що із храму щось зникло, помітив сам настоятель церкви Преображення Господнього. Він розповів, що напередодні після богослужіння храм був зачинений. Та уже наступного дня зранку отець побачив перекинуті речі та зникнення посрібленої ікони Почаївської Матері Божої. На місці працювала слідчо-оперативна група, яка з'ясувала, зломисники проникли всередину, відваживши металопластикове вікно. Поліція наразі розслідує крадіжку та встановлює історичну цінність ікони. Жорстокість в одному із нічних клубів Тернополя. Численні удари руками у голову та тулуб отримав один із відвідувачів закладу. Бійка трапилася близько 5-ї години ранку 14 липня. У лікарню постраждалий потрапив із закритою черепно-мозковою травмою, множинними забоями спини, плеча, передпліччя та обличчя. Якщо вам відомі ці люди на відео, телефонуйте на лінію 102. У поліції розшукують чоловіка, якого підозрюють у крадіжці металевих труб. Зафіксувала чоловіка камера відеоспостереження. На кадрах невідомий вночі проник на територію двору одного супермаркетів міста, що на вулиці Живова. Якщо ви впізнали цю людину, телефонуйте на лінію 102. Нехай ваш тиждень розпочнеться легко і невимушено. Та при цьому старайтеся не потрапляти у центр надзвичайних подій. На все добре!